Україні потрібна допомога у найкоротші терміни. Ми бачимо ситуацію на полі бою. Ми бачимо, наскільки вона складна. Ми бачимо, з якими викликами зіштовхується Україна. Ми цінуємо все, що зробили країни НАТО. Але цього недостатньо. Ми маємо зробити більше. У нас немає військ ПВО, тобто, ну, знаєш, як ти, всі міняні, дитя без глазу. Командування ВКС одновременно веде наступательные действия, наносит удары, обеспечивает фронт, а с другой стороны за ними еще вся страна. НАТО спостерігає постійне нарощування військової могутності Росії. Тому ми маємо робити більше, зокрема, для союзників по НАТО. Україна буде членом НАТО. Я думаю, що саміт Альянсу дійсно буде дуже конкретно зосереджений на тому, як ми можемо створити дорожню карту для України. Тільки з Україною в Альянсі можна розраховувати на справжню безпеку в Європі. Направду, викликів станом на сьогодні дійсно вистачає. Вибору у Штатах, питання допомоги для України, спроба підвищення ставок з боку Росії, питання розвитку українського ВПК, активність російської агентури у світі тощо. І знаєте, я бачу загальну тезу, яку зараз намагаються проштовхнути, зокрема, низка західних ЗМІ. Це те, що цей рік для війни в Україні буде вирішальним. У разі нового наступу росіян влітку існує великий ризик того, що лінія фронту зруйнується. За словами співрозмовників, Україна потребує безпілотників, гаубиці і сотні тисяч снарядів і ракет. Тепер все залежить від того, де Росія вирішить зосередити свої сили в наступі, який, як очікується, розпочнеться цього літа. Скажіть, як пахнуло зрадою зараз, правда? На той розрахунок. Цей матеріал, якщо його читати в оригіналі, є виключно прогнозами анонімних джерел західного видання, які невідомо чим керуються у своїх передбаченнях. Це як гороскоп почитати. Ну, то комусь він може і допоможе. Але треба спершу дивитись на факти. Очевидно, що в матеріалі прям автори пішли до крайнощів. Йдеться виключно про негативні сценарії і не враховується те, от, наприклад, як зараз змогла розвинутися Україна як на міжнародній арені, так і у питанні розвитку власного ВПК. Більшість дронів, що атакували російські НПЗ, мають радіус дії від 7 сотень до 1000 кілометрів, але зараз є моделі, які можуть пролетіти понад 1000 кілометрів. Поки не можна сказати, хто перемагає в технологічній війні на одних ділянках. Перевага на нашому боці, на інших – перевага у росіян. Ось це і є війна. Не буває лише чорного та білого, на жаль. І це треба враховувати. Однак це факт. Зокрема, от наша влада, наша розвідка казала, що ворог готує до нових наступальних дій. І це може відбутися на початку літа. Зокрема, про що казав президент Зеленський. У одному з інтерв'ю він нагадав партнерам про те, що війна може дуже швидко перейти на територію Європи. Сполучені Штати Америки допомагають Україні. Ми вдячні суспільству і двосторонній підтримці. Але війни в Сполучених Штатах Америки немає. Але вона може прийти і в Європу, і в Сполучені Штати Америки. В Європу дуже швидко вже ракети залітають на територію незалежної Польщі. Російські ракети залітають. Раніше вони там ще й падали, але нам не вірили, а тепер вже факт конкретний, що ракета залетіла і вилетіла, і всі кажуть, якщо щось, ми будемо захищати. Що таке ми? Ми, в моєму розумінні, це НАТО. НАТО – це солдати Сполучених Штатів Америки. І тому не можна казати, у нас немає війни. Вона дуже швидко прийде. Якщо в Європу прийде Путін, прийде ця агресія, прийде його армія, солдати Сполучених Штатів, громадяни Сполучених Штатів Америки прийдуть і будуть захищати цю Європу. Бо це члени НАТО. І тому дуже швидко війна може прийти в Сполучені Штати. І в Америці це дуже розуміють. Ось прям дуже. У них в передвиборчому процесі, в усіх цих передвиборчих перегонах зараз головне не допустити того, щоб їхнє ж суспільство будь-щось прийняло за ескалацію ситуації. Бо я переконаний, американські громадяни не дуже то і хочуть іти воювати у своїй більшості. З цим, мені здається, зокрема пов'язана остання заява держсекретаря США Блінкена, який каже, що Америка не підтримує ударів України по російським НПЗ. Сполучені Штати не підтримували
і не давали можливостей Україні для здійснення подібних ударів поза українською територією. Цим Блінкен фактично відповів на усі ті закиди, що лунали від режиму Путіна про те, що буцімто в деталях дронів, які вчора атакували Татарстан, було знайдено оснащення країн НАТО. Головне управління розвідки також казало, що під час ударів по об'єктах у Татарстані зброя іноземного виробництва не була застосована. Однак, тим не менше, вчорашній інцидент відкрив очі російській пропаганді, які вже кажуть, що не так все і гладко у них в країні. То, може, цар таки не справжній? У нас нет войск ПВО, то есть, ну, знаешь, как-то у семенянник дитя без глазу. Командование ВКС одновременно ведет наступательные действия, наносит удары, обеспечивает фронт, а с другой стороны за ними еще вся страна. Между ними и объектами, по которым наносятся удары, существует некая пустота. То есть мы в этом случае с тобой много раз говорили, что да, и бизнес должен, и местная власть должна этим заниматься, но вот в слове «должна» оно всегда есть что-то неопределенное. Задача в этом случае, на мой взгляд, создавать те самые части территориальной обороны, но не, по крайней мере, в тылу не на уровне того, что нужно, допустим, там под Белгородом или на Курском направлении, а как раз с точки зрения ПВО. І знаєте, тут дуже показово те, що саме цей псевдоексперт буквально днями закликав російську армію стріляти по родинах українських військових, включно з дітьми та жінками. Я нагадаю просто. Я вот задал себе вопрос, почему мы ведем себя по отношению к животным, которые обстреливают наши города, ну так, как будто мы их признаем за нормальных людей. По пункту постоянной дислокации этой бригады будет нанесено полное огневое поражение. Там, где у них жены, дети, мамы, папы, где вся их вот эта вот свора живет, понимаешь? И если они в итоге еще раз обстреляли Белгород, то вломите хорошенечко так кассетными боеприпасами и превратите этот военный городок в пустыню. Але тепер, напевно, щось у нього обличчя поїхало кудись в бік Татарстану, оскільки виявляється, що у них у самих країна не захищена, та що на це тепер треба звернути увагу перед усім. Однак, російське стадо на той стадо, що піде попри все гинути за ідею Путіна. Однак, як виявляється, російське командування перед черговою хвилею призову ще більше намагається приховати кількість смертей серед окупаційного війська на полі бою. Судячи з відеозвернень дружин СВОшників, їхні герої кудись там ідуть штурмувати, а потім просто зникають, ніби їх не існувало. А в командуванні кажуть, що зникли безвісти. І таких загонів в російській армії було вже дуже багато. Ушов добровольцем в зону СВО. Остання зв'язка з ним була 23 февраля. 6 марта нам сообщили, що він вважається безвісти пропавшим з 1 марта 2024 года. Служив в части 41698. Мы звонили во все инстанции, а также в саму часть. Но никакой информации о нем мы не получили, кроме того, что ему присвоен статус без вести пропавшим. Вместе с ним пропали все его сослуживцы, с его отряда. Как так может произойти, что пропали все? Там что, Бермудский треугольник? Почему ни командир, никто никакую информацию нам не дает и ничего об этих солдатах не знает? Навіть российские військові блогеры уже кажуть. Здесь, на передовой, особенно остро чувствуешь цену всех этих хитрых планов. Страшная цена. Вообще, ребята, я выражусь крайне аккуратно. Неоднозначное отношение к генералитету. Я понимаю, что на самом деле чистка его — это условие победы в этой войне. С неадекватами нужно бороться, ребята. Я не буду передавать всех этих слов. Все, предел уже видно, красные черты, все находится. И нужно искать, собственно говоря, выхода. Однак в Кремлі пишаються тим, що у них ще є стільки мобілізаційного ресурсу для проведення подібних м'ясорубок. Пісков он взагалі це називає проявом високого ступеня мобілізації російського суспільства всередині. Это лишнее свидетельство высокой степени мобилизации нашего общества внутренней и консолидации вокруг президента Путина и вокруг тех задач, которые стоят в рамках СВО. Однак і тут є зворотна сторона медалі. Росія реально більше по території та й по чисельності людей країна. Себто, дійсно, загнати на фронт вони можуть ще своє населення. Тут питання лише, чи буде чим це населення оснастити. І, до речі,
саме кількість мобресурсу в Росії в західних ЗМІ оцінюють теж як загрозу для України в 2024 році. В Україні наразі не лише військова криза, але й політична криза. В той час, як Росія зараз збирає ресурси і буде готова розпочати велику атаку приблизно в серпні, а може й раніше. Проте, як ми і бачили на прикладах, зокрема в цьому випуску, проблеми є зараз в усіх сторін. Це факт. І це війна. Не буває такого, що у когось іде все ідеально. Ну все одно щось та й вилізе. А якщо ви бачитимете подібні матеріали, в яких написані тільки негативні тези про ту чи іншу ситуацію, розумійте, що це може бути передусім маніпуляцією. Тож я закликаю вас зберігати холодний розум та головне – продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо зараз це дійсно найголовніше. До зустрічі!